зараз дуже зручно протиставляти владу і українців. І якщо подивитися глобально, подивитися на всю нашу роботу зараз останніх років, можна зробити один висновок. Це перша українська влада за дуже-дуже довгу історію. І ми можемо цим пишатися. Нам справді іншим пишатися, бо ми протистоїмо агресії Росії, величезної кровожерної імперії, яка ламала багато століттів нас, яка ламала багато інших націй. Тут не є протистояння українського народу і навіть цього залу. Тут є протистояння українського народу і Наді Савченко, в якої насправді корона просто виросла до небес, і вона вирішила, що вона може протиставитися і сама зайняти цю владу, сама зайти в адміністрацію президента. І це насправді гидко, коли корона однієї людини створює таку ситуацію в країні, яка дає можливість знищити нині українську державну владу і привести до влади Росію. Якщо тут падає парламент, то сюди приходить російський парламент, сюди приходить російський президент Путін, сюди приходить держава-агресія, агресор. Це все зрозуміло. І тому я дякую всім справжнім героям України. Їх дуже багато, які не мають цієї зірочки. Їх справді багато, на яких зараз тримається Україна. Вони є скрізь, вони є в всьому українському суспільству, вони є в цій залі, вони є і в уряді, вони є серед чиновників, міліціонерів, військових, вони є серед всіх. Хай їх зараз меншість, але зараз на них тримається ця держава. Слава героям України!